Як у світі відзначають свято Богоявлення? Де нині змагаються найкращі гонщики світу? І які новинки представили на шоу електроніки в Лас-Вегасі? Про це та інше в нашому огляді. Зима в Піднебесній. У Китаї стартував зимовий фестиваль у Харбіні. Щороку сюди приїздять майстри з усього світу, щоб звести тисячі крижаних скульптур і палаців. А ще там влаштовують різноманітні розваги, пірнають у крижану воду, катаються на лижах і санчатах, навіть організовують масові весілля. На зимовий атракціон перетворилася й велика китайська стіна. Монументальна споруда за ніч вкрилася невеликим шаром снігу й льоду. Утім, ожеледиться численним туристам на заваді не стала. Підняти завісу. Празька опера відкрилася після масштабної трирічної реконструкції. Ремонтували будівлю 19 століття і ззовні, і всередині. Оновили фрески на стінах, сцену і залаштункові приміщення. На святковому концерті виступив Національний симфонічний оркестр. Виставу відвідали прем'єр Чехії і зарубіжні політики. Тим часом жителі Праги розважалися на параді з нагоди свята Богоявлення. Його відзначили парадом трьох королів. Так християни західного обряду називають волхвів, які принесли новонародженому Ісусу свої дарунки. А в Стамбулі з нагоди релігійного свята пірнали в крижані хвилі Босфору. Низка православних церков у цей день згадує хрещення Ісуса в річці Йордан. За візантійською традицією патріарх Варфоломій кинув у воду дерев'яного хреста, а сотні людей пірнали за ним. Вважається, що той, хто першим дістане його, матиме Боже благословення. Такий ритуал провели у грецькій столиці Афінах, а болгари влаштували танці у воді. Там купання 6 січня – ознака сили й хоробрості. Благословенна регата. Венеційськими каналами з нагоди Богоявлення проплили відьми. Найстарші гондольєри перевдягалися в персонажів місцевого фольклору і випробували свої човни на швидкість. Учасники перегонів вбралися в костюм бабці Бефани. За італійськими повір'ями, 6 січня вона розносить дітям подарунки. Тим, хто поводився добре, залишає цукерки, а неслухняним кладе в панчохи шматки вугілля. Слизька справа. У Тунісі набувають популярності равликові ферми. Цей бізнес нині процвітає за підтримки уряду. Так званий муцин, який виділяють молюски, продають виробникам косметики не лише місцевим, а й у Європу. Адже слиз равликів багатий на колаген і гіалуронову кислоту, які омолоджують і відновлюють шкіру. А м'ясо молюсків купують кращі ресторани. За словами шеф-кухарів, воно надзвичайно поживне і містить багато протеїну. Через пустелю з вітерцем. 42-й марафон ралі «Дакар» стартував в Саудівській Аравії. Там легендарні перегони проходять уперше в історії. За 2 тижні учасники подолають 8 тисяч кілометрів піщаними трасами, гірськими дорогами. Уже завершилися перші 2 етапи змагання. Дворазовий чемпіон «Формули-1» Фернандо Алонсо фінішував одним із останніх серед позашляховиків. Його екіпаж втратив час через технічні несправності. У цьому ж заліку виступає українець Володимир Євтєхов. У загальному заліку він на 12-му місці. Робокотики й автоматизовані бармени. У Лас-Вегасі стартувала міжнародна виставка споживацької електроніки. Свої новинки покажуть кілька тисяч компаній з 1,5 сотні країн. За словами організаторів, головні теми цьогоріч – штучний інтелект і 5G-інтернет. А також продукти для здоров'я, краси і розваг. Наприклад, французькі виробники косметики представили робота, який аналізує стан шкіри і створює для неї ідеальний крем. А японці привезли механічного пухнастика, який може замінити справжнього кота.